Кам'янська музична школа номер 2 втілює у життя мрії понад 200 дітлахів. Викладачі навчають малечу грати на музичних інструментах та співати. А нещодавно навчальний заклад став учасником пілотного проєкту «Мистецтво без обмежень». Для мистецького закладу це був важливий крок. Адже тут вже отримують музичну освіту декілька особливих дітей. Річної Даринки складна патологія нервової системи. Мама привела її до музичної школи опановувати гру на флейті понад рік тому. Мама дівчинки каже, мріяли про це давно, але довго не наважувалися переступити поріг. Нині музика – невід'ємна частина їхнього життя. Найголовніше, розповідає пані Наталя, заняття допомагають її доньці. Просто це такий громадний шаг вперед. Ребенок, во-первых, став більш усидчивим, більш зосередоченим. Тобто розвивається і пам'ять. Є проблеми по артикуляційному апарату. Немножечко, от навіть логопед став замічати, що да, є подвижки в лучшу сторону. А ось 6-річна Кіра вже півроку займається з викладачем вокалом. Любов до музики у дівчинки змалечку. Батьки кажуть, донька то щось грала на барабанах, то співала. Тому вони одразу зрозуміли, її потрібно віддавати до музичної школи. Я рада тому, що дитина, в принципі, чим-то зайнятий, дитина увлечений. Преподаватели говорять, що, в принципі, дитина доволі перспективний і стоїть займатися. В садикі теж нам об этом говорять. Ми всячески стараємося займатися з ним. Фахівці говорять, мистецтво допомагає діткам з особливими потребами розкрити свої здібності, вчить тривалі концентрації та розвиває бажання спілкуватися. Тому викладачі музичної школи радіють, що стали учасниками всеукраїнського проєкту «Мистецтво без обмежень» і охоче допомагають своїм вихованцям долучатися до прекрасного. Я, в общем-то, з благодарністю навіть взялась за цю роботу, тому що я знаю, що це ребенок. И он должен получать развитие. А музыка очень сильно развивает, очень. И поэтому даже никаких не было сомнений о том, что у нас что-то не получится. Такий проєкт має 4 модулі та триватиме до кінця червня 2021 року. За цей час викладачів навчать, як зробити заклад фізично доступним для особливих дітей, як правильно організувати навчальний процес та, головне, як взаємодіяти з такими дітками та їх батьками. Мистецький проєкт включає в себе підготовку кадрів, викладачів, батьків, які будуть втілювати навчання дітей з особливими потребами. Нема ще якихось методичних розробок, нема якихось напрацювань в цьому напрямку. Це новий напрямок в мистецтві. Відверто кажучи, не всі викладачі ще готові і психологічно налаштувалися на таких дітей. Але ті, які хочуть, ми намагаємося надати їм знання. Ми вважаємо, що в нас є досвід мистецтву, ми вміємо викладати, але з такими дітьми треба специфічні знання. Загалом учасниками всеукраїнської програми стали 17 шкіл. Їхні викладачі не тільки навчатимуться, а й обмінюватимуться досвідом та розроблятимуть спільні проєкти. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».